Сьогодні 1 листопада, і ми вирішили сходити в гори. Ось зараз знаходимося в Гуті і піднімаємося по чорному маршруту на Ігровець. Зайшли ми в зону лісу, де вже сніжок є. 1 листопада. Я йду на Ігровець. Передаю привіт мамі, татові, братику. Мама, я в шапці. Сивулі в тумані, в хмарі. Вийшли ми з зони лісу. Попереду така дорожка по альпійській сосні. Ось і відкрився нам Ігровець, і гора висока. Відкрився вид на Сивулі. Гора середня. Довбушанка нам показалася. Це залишки бліндажів Першої світової. Добралися ми нарешті на вершину Ігровця. Варити. Вода вариться, кава є, але треба додати трошки нотки. Нотки осінньо-зимових Карпат. Це що туди? Це ось. Трошки сніжок додаємо. І аромат буде просто чудовий. Ми не поїли, ми пошикували в крутезному ресторані з кавою, гарячою, бутербродами, шоколадом. Зараз ми направляємося в сторону Високої, будемо входити її з лівого боку і заходимо на полонину середню і спускаємося вниз. Видно Ігровець з підйому на високу. Нам на полонину середню 2 кілометри, а далі буде видно. Ідемо на полонину середню. По північному склону гори висока.
зачепився. Нам ще 10 кілометрів. Так, ну що, ми прийшли донизу. Яка година? 18:30. Вже встигли попити чай солодким і зараз будемо вирушати назад. Погода сьогодні дуже класна, нам вдалося. Ми зайшли на гору Ігровець. На гору високо, звісно, не піднімалися, бо снігу було мало, дуже багато. Мало що метрів там лишилося, може метрів 50 до високої, до вершини. Подорож нам сподобалось. Не то слово сподобалося, це просто захват емоцій, спогади. Ой, ще весь кипяток з себе не видали. Враження ще плавають. Все, любіть Карпати, ходіть в гори.